Ще зовсім нещодавно на в'їзді до центру комплексної реабілітації «Милосердя» були ями та вибоїни. Тепер же тут кладуть шар нового асфальту. Аби покриття міцно трималося, його ретельно трамбує каток. На ремонті цієї ділянки дороги наполягли жителі центральної частини міста. Вони активно підтримали у цьому питанні співробітників та батьків-вихованців закладу. А втілити ідею в життя вдалося завдяки участі у міській програмі. В начале года были собраны заявки по программе 200-200. Весной было проведено собрание жителями округа номер 17. Одна из заявок, которая набрала большее количество голосов, было асфальтирование въезда к центру Милосердия. За эту заявку проголосовало большое количество жителей. Мы очень довольны, что наши люди думают не только о благоустройстве своей территории, но и территории важной соціальних об'єктів. Ремонт дорожнього покриття виконує бригада з сусіднього Мирнограда. Завдання не лише постелити новий асфальт, а здійснити ряд супутніх робіт. Було проведено роботи по відведенню води, встановлений барельовий камінь, це 99 прогронних метрів, також вирівнюючий слой щебневий і улажується асфальт 350 квадратних метрів. Роботи виконуються вже тиждень, трудоємкі роботи проводились, приймалось рішення по поводу під'їзду техніки, тут знаходиться котельня, тому потрібно правильно розвернутися і, відповідно, дорога повинна бути до цього призначена. Керівниця Центру Милосердя від імені колективу закладу та вихованців і їхніх батьків висловлює подяку усім небайдужим городянам та міській раді за вирішення проблеми. Оксана Потапчук зазначає, раніше, особливо у сніг і дощ, добирання до центру нагадувало проходження смуги перешкод. А заклад щодня відвідує близько 30 дітей з інвалідністю. Коли цей участок дороги не був заасфальтований, було дуже трудно до нас добратися. Зараз, звісно, ми сподіваємося, це буде не тільки естетично, практично, але й красиво. От рядом з нами парк знаходиться. Ми можемо не тільки на автомобілі виїжджати. По такій прекрасній дорозі діткам комфортно буде навіть вийти пішком по хорошій погодці, прогулятися в парк, повернутися назад в центр. За якістю виконання робіт на цій ділянці обіцяють слідкувати як спеціалісти житлово-комунального відділу Покровської міськради, так і інспектори комітету самоорганізації населення. Адже ця дорога веде до, без перебільшення, важливого соціального об'єкту.